пане міністр, панове учасники колегії, керівники державних компаній, все добре. Але чого не вистачає? За тактикою має бути стратегія. І, на жаль, поки що міністерство так і не внесло енергетичну стратегію. Колись була прийнята одна стратегія, десь так в році 2006-му, до речі, була жорстко розкритикована. Потім в 2013-му її підправили, ну, цифри тільки поміняли, з 2006-го поміняли на 2013-й. І так само вона нікуди не годилась. Розуміючи про ті проблеми інституційні, які є в міністерстві, про які сказав Ігор Миколаївич, про те, що за 2000 гривень складно знайти фахівців, які здатні проводити системні реформи. Але не дивлячись на це, ваші люди працюють, і я дякую. Я хотів би вам передати вкотре нову енергетичну стратегію України до 2020 року – безпека, енергоефективність та конкуренція. Її робив Центр Разумкова разом з Світовим банком, Міжнародним валютним фондом, американцями, EBRD, Європейським енергетичним співтовариством, енергетичною хартією, тобто з усіма тими, хто знають, яка стратегія для України важлива. Ну, пане міністр, я прошу вас опрацювати цю стратегію, додати те, що ви вважаєте необхідне, і в найкоротші терміни, щоб ця стратегія була затверджена рішенням уряду України.